Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. До вашої уваги найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. В Миколаєві на перехресті проспекту Богоявленського та вулиці Космонавтів співробітники Миколаївводоканалу почали ремонт аварійного колектора. Наразі ліквідують наслідки аварії. Втім, генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко разом з директором комунального підприємства «Електротранс» Дмитром Лісовським та депутатами міськради розглядають можливість прокладки нового колектору та проведення капітального ремонту трамвайного переїзду на цьому перехресті. Нагадаємо, що аварія сталася учора. Прямо під трамвайною колією утворилась провалля на колекторі діаметром 1000 мм та зруйнувався каналізаційний колодязь глибиною 8 метрів. Через це «Миколаївелектротранс» скоротив трамвайний маршрут номер 1, маршрути 7 та 10 взагалі призупинені. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше тиждень. І до подій на сході країни. Знов втрати серед наших військовослужбовців. Один український боєць загинув, ще двоє зазнали поранень. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості і гатять по позиціях Збройних сил України забороненої великокаліберної зброї. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Протягом минулої доби у районі проведення АТО спостерігалася подальша активність бойовиків російсько-окупаційних військ. На Донецькому напрямку ворог з 82-мм мінометів та гранатометів вів вогонь по позиціях наших захисників неподалік Пісків. На Приазов'ї міномети калібру 82 мм були застосовані противником поблизу Лебединського, а великокаліберні кулемети і стрілецька зброя – біля Водяного. Загалом минулої доби зафіксовано 3 обстріли позицій сил АТО з боку окупантів. Миколаївська пенсіонерка мешкає в будинку, де холодніше, ніж на вулиці. Електропостачання стареньке відключили за несплату. А дбати про це мала громадська організація «Єдність поколінь». В ситуації спробували розібратись наші журналісти. Шапка і пуховий платок, він вже важко превратився. А скільки на мені колготок таких теплих. Вот. Так що це, ну, привикаєш, чоловік до всього привикне. Чому привикнуть? Обстоятельства іноді заставляють. 79-річна Галина Едуардівна – миколаївська пенсіонерка. Після смерті єдиного сина жінка залишилась одна. Із нею зв'язались представники київської громадської організації «Єдність поколінь» та уклали договір про довічне утримання. Домовленість зобов'язує організацію сплачувати всі комунальні послуги та надавати щомісячну матеріальну допомогу жінці. А будинок з моменту підписання договору стає власністю громадської організації. Обіцяли за комунальні послуги платити, я за телефон. Я говорю, я, ну, вони єдиновременне пособие мені дали, щоб я могла, вот это меня потолкнуло с ним заключить договор, потому что я хотела вот могилу сына привести в порядок. Вот. Значит, они обещали за газ, но газа у меня нет, значит, электровода и телефон. Самое главное, что они должны были мне там по 500 или 600 гривен присылать с 1 по 10. Вот срок был такой узкий. Они то 12, то 14. Якщо щомісячну матеріальну допомогу виплачували із затримками, то за комунальні послуги, як виявилось, і взагалі не сплачували. Через борг будинок Галини Едуардівни відімкнули від мережі електропостачання. Тож тепер жінка не може скористатись обігрівачем, яким останні кілька місяців зігрівала помешкання. На вулиці сьогодні плюс 4 градуси тепла, у будинку Галини Едуардівни – плюс 2. Вчора, кажуть, було нуль. Бити на сполох почала сусідка старенької пані Наталя. Жінка допомагала своїми силами, як могла, та звернулася до волонтерів, які надали історії розголосу. Нарушається дуже багато пунктів по договору содержання, тому я вважаю, що Галина Едуардовна хоче, і будемо в судовому порядку, звісно, розтягати цей договор, тому що в тих умовах, в яких вона оказалася, це просто нечеловічні умови, це просто іздівательство над чоловіком. В департаменті соціального захисту про проблеми Галини Едуардівни знають і готові були б їй допомогти, та кажуть, не мають права, саме через існуючий договір довічного утримання. Она имеет право этот договор расторгнуть. И она, ну, захочет ли она, понимаете, мы предложили ей социальное обслуживание, она сразу сказала, я не хочу. Почему? Понимаете, она все-таки ведет активный образ жизни.
И в таком, чтобы к ней приходили и помогали, я думаю, что она пока не нуждается, она сама лично об этом сказала. Если она согласится на это расторжение этого договора, конечно, мы возьмем ее к себе на обслуживание, это однозначно, и будем помогать. З Києва приїхала представниця громадської організації «Єдність поколінь». Але відповісти на питання, які виникли, та висловити позицію своєї установи, дівчина не змогла. Як вас звати, мила дівчинка? Можете зараз виписати направлення? Я від імені буду діяти, від імені... Собственницы жилого дома. То есть есть у вас доверенность от имени Эллы Викторовны? Я по обращению приехала, Галина Эдуардовна. Подождите, Галина Эдуардовна сегодня является даже абонентом Облэнерго. Вот она не имеет права на заключение договора. Сегодня договор должен быть заключен с собственником жилого дома, которая стала собственником во время укладания договора до вічного утримання. Під тиском волонтерів представниця громадської організації зв'язалась телефоном із своїм керівництвом. Ті погодились виплатити борг бабусі за електрику. Вже надвечір старенькі підключили світло. І Обленерго уклали з пенсіонеркою договір про надання послуг. Але він тимчасовий, адже наразі власником земельної ділянки і будівель на ній залишається громадська організація «Єдність поколінь». Та незважаючи на те, що в хаті потеплішало, Галина Едуардівна тепер планує розірвати угоду із цією організацією. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. За що загинув Василь Сліпак? Відповідь на це питання висвітлили режисери документальної кінострічки «Міф». Передпоказ фільму та зустріч з його авторами відбулися в одному з кінотеатрів Миколаєва. «Міф» – документальний фільм про історію життя Василя Сліпака, оперного співака зі світовим ім'ям. Чоловік 19 років жив у Франції, був солістом Паризької національної опери. Проте у 2014-му повернувся на Україну, аби захищати батьківщину від ворога. Виконуючи бойове завдання на Сході, загинув від снайперської кулі. Головне питання кінострічки «Міф» – за що? За правду, бо Василь був проти будь-якої несправедливості, вона Василя дуже зачіпала. Завдяки його смерті про нашу війну дізналося, навіть не дізналося, бо в Україні всі насправді знають, що в нас є де війна, але набагато більше людей, я думаю, зацікавились питанням взагалі, хто там перебуває, чому вони там перебувають. Диктатор Сантерпель, агрофрака! Белісімо, браво, браво! Робота над фільмом тривала 1,5 роки. Режисер використовував архівне відео, аби показати глядачеві, яким Василь був у повсякденному житті на сцені на війні. Автори розповідають, назва кінострічки не випадкова. «Міф» – так себе назвав Василь Сліпак. Його попросили придумати собі позивний. Він назвав себе «Міф». Це його улюблена оперний персонаж, Мефістофіль. Ось. Він себе назвав «Міфом». Кращого не можна було придумати, ніж назва «Міф». Особливістю «Міфу» є використання анімації та двох сюжетних ліній. Одна з них – це історія Василя, друга – оповідання Джані Родарі «Джельсоміно в країні брехунів». Джельсоміно своїм потужним голосом рушить там всі тюрми, де сиділи люди, які говорили правду. Ось. Ну і, в принципі, він був таким революціонером, цей Джельсоміно. У нас, схоже, історія дуже сильно вибудовувалася. Ми вирішили таким чином поєднати тих дві сюжетних лінії. Тим часом у кінозалі зібралось близько 1,5 сотні глядачів. Серед них Ілля Зелінський з побратимами. Чоловік у минулому військовослужбовець, служив добровольцем у полку «Азов». Тому тема фільму цікава для нього. Каже, подібні кінострічки вчать патріотизму та розповідають українцям про їхніх героїв. Я, по-перше, за все прийшов, тому що це був доброволець, про те, що це була вже людина, яка дійсно могла творити і творити, а вона обрала захист країни. Для мене це персона, яка мені цікава. Я цікавився долею взагалі Василя, що він чим займався. Вирішив прийти подивитись, бо мені суто цікаво просто подивитись про дійсно гідну людину, дійсно героя України. Фільм триває 63 хвилини. Вже сьогодні кінострічку побачать у Вінниці та Херсоні. А офіційний прем'єрний показ відбудеться 8 лютого у всіх кінотеатрах країни. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Оперативний порятунок не лише людей, а й чотирилапих улюбленців. У Врадіївці надзвичайникам довелося рятувати домашнього пса.
Собака впав у 8-метровий колодязь із питною водою, тож не міг вибратись самотужки. За допомогою мотузки та штурмової драбини рятувальники витягли чотирилапого. Наразі постраждалий на прізвисько Барсик, живий та неушкоджений. Це були усі новини на цей час. Зустрінемось о 17-й. Новин буде більше.